тема і чому взагалі вона у нас виникла. Щойно пан Харченко сказав, що науковий журнал – це також і бізнес. Я повністю з цим згоден, тому що ми представляємо фактично товариство з обмеженою відповідальністю, яке має назву «Ділові перспективи». І розташоване воно в місті Суми. Працюємо з журналами з 2003 року, і постійно у нас виникало питання щодо того, щоб нас якось вірно оцінили, або нас невірно оцінили, і ми задавали питання, а чому так? І насправді є дуже багато метрик, ми претендуємо на свої. Те, що в нас вийшло, зараз спробуємо вам продемонструвати. Ну, спочатку про те, що взагалі у нас відбувається, так скажемо, на ринку послуг, послуги з публікацій наукових журналів. Тут от представлена картина взагалі, що таке науковий журнал. Науковий журнал ми визначаємо через державні стандарти. Спочатку ми розуміємо, що таке видання, знаємо, що вони бувають друковані і електронні, що таке періодичне, академічне, наукове видання, журнал і науковий журнал. Але, на жаль, більшість у нас в Україні поки що не розуміють, що науковий журнал – це в першу чергу рецензований науковий журнал. Тобто це видання рецензоване. До визначення статусу журналу долучається, звісно, Міністерство освіти і науки, і воно визначає свій перелік наукових фахових видань. Нещодавно ми отримали такий новий перелік, і я на ньому трішечки зупинюсь. І якщо ви засновник журналу, то для того, щоб це насправді був журнал, ви повинні його зареєструвати у нас в Міністерстві юстиції, якщо це друковане видання. А якщо не друковане, то достатньо відповідні внутрішні якісь документи. Але і друковане видання, і електронне видання не те, що бажано, а ну, це взагалі не журнал, якщо в нього нема ICCN. Коли ми є ICCN, це вже, так скажемо, ми можемо бути нас пізнають у світі. Де ми можемо взагалі побачити про те, які у нас є наукові журнали? Повного переліку, на жаль, у нас в Україні не існує. Але є можливості частково знайти. Ну, по-перше, це на сайті Міністерства юстиції, є державний реєстр, і ми можемо там знайти зареєстроване, друковане видання. Але ж ми там побачимо тільки окремий журнал, ми скористаємось пошуком, якщо ви там помилку якусь маленьку зробили, то ви цього журналу не знайдете. Ну, звісно, можна зайти на сайт центру ICCN і там побачити також журнал, який має ICCN. Ми можемо зайти на сайт МОНА, є перелік друкованих, є перелік електронних. Звісно, ми можемо знайти журнали на сайті їхніх засновників. Звісно, більшість журналів ми зможемо знайти у бібліотеці Вернадського. Можна знайти журнали різних наукометричних базах. Є такий сайт Open Science and Brain, і там, до речі, Scopus оновлюється постійно, DASH і Web of Science. Ну, і ми доклали певних зусиль, ми спробували систематизувати всі журнали, які є на даний час, і можна у нас на сайті їх побачити, але по університетам, там більше ніж 1500 журналів. Повертаємось до того, що у нас є журнали друковані і фахові. І до того, що ми маємо зараз новий порядок формування переліку цих журналів. Ну, багато дуже застережень до цього переліку. Ми писали зауваження в Міністерство освіти, коли він був оприлюднений проєкт ще на сайті. До речі, дещо було враховано, але все рівно там залишається дуже багато питань. Ну, наприклад, що засновником наукового журналу може бути тільки от ті, хто є суб'єктами науково-технічної діяльності. Тобто товариство
ділові перспективи не може бути засновником наукового журналу, при тому, що у нас три журнали в Скопусі. А ми не можемо бути засновником наукового журналу. Це відповідно до положення Міністерства цього освіти і науки. Наприклад, є таке положення, що наступне там журнали категорії Б, вони повинні мати сайт української мови, англійської, розміщувати статті в бібліотеці Вернадського. А категорії А не потрібно. Тобто, якщо класний журнал, ну, наприклад, шановний бізнес зоології, да, не розміщує бібліотеці Вернадського, перебуваючи в Скопусі, да, він що, не потрапляє сюди? Але потрапляє, тільки не треба розміщувати. Ну, таких питань дуже багато. Листування чомусь, ну, не електронне листування, а просто паперове листування. Перелік начебто діє, відповідно до порядку, всі зараз журнали, це категорія Б, всі хто там буде. Тепер всім потрібно з'ясовувати, а що далі робити, яким чином моніторинг буде, і т.д. і т.п. Ну, сподіваємося, що щось таки буде в цьому напрямку зроблено. Продовжуючи слайди попереднього доповідача по структурі наукових видань. Якщо б ми просто взяли по галузям знань, проаналізували, і тут 1987 це більше, ніж фахових видань, тому що деякі видання відносяться до різних наукових там галузей знань. Бачимо технічні, у нас друковані на першому місці, економічні, медичні, таке інше. А от що, якщо ми подивимось на структуру електронних видань, то ми побачимо, що технічні не на першому місці, а на четвертому, а краще всього у нас розуміються навіть і технології, економісти, юристи і викладачі педагогічні науки. Знову ж, було трішечки інформації до цього, як там система Академії наук представлена. Що ми маємо на сьогоднішній день, якщо подивитись не в розрізі України, а подивимось на те, що робить Скопус. Да? Тільки це дані 2016 року. Традиційний журнал, фактично його вже не існує. Є журнали відрізні і журнали відкритого доступу. Журнали відкритого доступу їх більше і зараз приблизно 16% їх, і якщо всього в Ельсівері в базі Скопус на 16-й рік було 22 тисячі з лишнім журналів, то безпосередньо самого Ельсівера, ну, виходить 10 приблизно відсотків. Із них відкритого доступу 363 і гібридних 2 тисячі з лишнім. А яким же чином виглядає структура не українських журналів, а, так скажемо, світова структура, те, наскільки це бачить Скопус. Погляньте, що на першому місці навіть не технічний, не економічний, не педагогічний і, звісно ж, не юридичний. На першому місці медицина, соціальні науки і, знову ж там, гуманітарії, а, ну, і інженерії. Це щодо Скопусу. Тепер щодо Web of Science і що там з нашими журналами українськими взагалі відбувається. На жаль, картинка взагалі 0, 5 плюс 10, зараз поясню, що це таке, 52 і знову ж 0. Чому 5 плюс 10? Тому що 5 журналів – це суто українські. У їх цих журналах український видавець. І вони там перераховані, в залежності від того, який імпакт фактор цього журналу. Є там український журнал фізичної оптики, фізика конденсованих систем, Сігма, кінематика фізика написаних кілком, журнал математичної фізики. А 10 журналів, і, на жаль, мабуть, скоро різних зоологів буде, якщо він туди потрапить, то ми його будемо там рахувати, як він видавництва польського або німецького. Така картина. А тепер вже безпосередньо, от ми трішки поговорили з вами про те, вірніше я, про те, що собою представляє оцей ринок
на якому надаються видавничі послуги. І ми вирішили, що повинен бути якийсь показник, який би в цифровому вимірі демонстрував, наскільки журнал, наш вітчизняний український журнал, відповідає найкращим світовим практикам щодо видання журналу. Ми ретельно ознайомилися з тим, як оцінюють інші журнали в світі. Мабуть, вам знайомий список Білла, у нього є певні критерії, ми їх дуже-дуже уважно вивчали. Звісно, саме головне – це принципи КПЕ, які розписані для авторів, рецензентів, для редакторів. Є така база дуже поважна і яка дуже динамічно розвивається, Бабельс, яка фактично взяла за основу принципи Білла, але суттєво їх удосконалена, там 61 критерій. Відповідно до цих критеріїв Бабельс складає білий список і чорний список. Тобто ділять журнали на гарні і на погані. Звісно, не можна було не врахувати досвід Ельсівера, різні асоціації, і свій власний досвід ми спробували врахувати при цьому. Що ми спробували об'єднати? Ну, по-перше, ми вирішили, що якісні показники слід перетворити на все ж таки кількісні і отримати один узагальнюючий. Оце індекс, про який я розповідаю. Ми не оцінювали прямо якість статей журналів. Опосередковано так, там присутність у певних базах, таке інше. Але ж це оцінюють професіонали і експерти. От так Кабельс каже, є білий, є чорний. І середини немає. На наш погляд, це не так. Тому що там, наприклад, є такі критерії в Кабельсі, де, якщо хтось їх читав, наприклад, в одному журналі автор не може друкуватись більше, ніж один раз. Не то, що в одному номері, не то, що там в одному році, а взагалі. Якщо автор друкувався декілька разів у цьому журналі, це вже вони розглядають, що щось тут не те, щось підозріле. Ну, 100% не може друкуватись у своєму журналі головний редактор. 100% там не може друкуватись засновник і т.д. і т.п. Ці критерії, це світові критерії, я бачу здивований погляд. Насправді, ми мало знаємо, що там. Ми коли з цим стикнулись. Наступне. Одночасно оцінюється і журнал, і видавець, і засновник. Оцінюються не тільки журнали там Open Access, а ті журнали, які в нас мають назву друковані, вони з закритим доступом. Звісно ж, ми враховуємо все ж таки нашу вітчизняну специфіку і оцінюються не тільки досягнення журналу, а і ті недоліки, які ми маємо в певному журналі. Оці критерії ми набрали, об'єднавши все, про що я говорив раніше, 91. Тобто, щоб ви розуміли, щоб оцінити один журнал, я вважаю, що себе вже в цьому трішечки фахівець, але мені потрібно ну, практично 1-5-7, а то і більше, для того, щоб зрозуміти, що це за журнал. Ми об'єднали ці наші показники у декілька груп. Ну, перша група – наявність або відсутність обов'язкових атрибутів у наукового журналу. І тут написана там елементарна річ – ICCM. Коли ми почали оцінювати наші журнали, ну, я не буду називати університет, але ж він з десятки кращих університетів України. Він зареєстрував у Мін'юсті журнал, який називається «Вісник», і заспокоїлися. А потім вони у цьому віснику фізика, хімія, металургія, економіка, і цього вони нічого не реєстрували. Тобто взагалі вісника не існує, а існує фізики, математики і інше. І кожному вони присвоїли ICCM. Уявляєте собі, один із кращих університетів в Україні, і вони не розуміють того, що їхнього журналу в Україні не існує.
видавця. Є державний у нас реєстр видавців. Багато тих, хто видає журнали, там не зареєстровані. І такі, ну це по першій групі. Да? Наприклад, наступна група – маніпулювання з назвою журналу засновника і видавця. Ну, можливо, це можна оцінювати як якісь там певні досягнення, що нас замітили, але десь 5 журналів нашого видавництва нещодавно з'явилися виніки. Вони, у нас, наприклад, є журнал «Інвестиційний менеджмент і фінансові інновації». Вони додали спереду «International» і оці речення. І всі журнали наші тепер ще, ну, вони не наші, вони їхні. Але таке неприпустимо взагалі. Маніпулювання з контентом сайту, ну, тут я не знаю навіть, які приклади навести, тут можна безкінечно говорити, я розумію, що є регламент. Інновації та стійкі тенденції видавничої справи. Так? Якщо ти щось з себе там представляєш як видавець, обов'язково архівування. І це повинно бути там портіка або ще щось, або горф там таке інше. Обов'язкова перевірка на плагіат, обов'язкова купа умов, які треба виконувати. Ну, головне принципи публікаційної етики. Так? Якщо вам надсилають листа, надрукуйтесь у нашому там видавні, воно одне з найкращих, це агресивний маркетинг, це вже однозначно мінуси. Якщо, наприклад, в журналі, що таке привести якийсь приклад, ну, для України це навіть і не диво, якщо ви отримаєте листа, що надрукуємо кінцем минулого року. Так? Це жах просто. Тут одразу, тут я не знаю, що треба з таким журналом взагалі робити. Ну, наприклад, можливо, швидкого рецензування за додаткову там якусь оплату. Неприйнятно. Якщо ми цитуємо в своєму журналі публікації, ну це всі розуміють у того журналу «Скопусі», так? Що якщо є самоцитування, мається на увазі не цитування автора своїх праць, а цитування журналів цього журналу, це вже неприйнятно. І такі показники, ще раз повторюю, отів 91. Тобто, якщо експерт сідає для того, щоб оцінити, він обробляє це все. І тут представлено. Ну, ми не виходили чогось нового, тут нема нічого такого. Ми вирішили, що є показники 91. Є показники, які будуть мати позитивну оцінку, а є показники, які будуть мати негативну оцінку. Якщо вона позитивна, то від 0 до 10. Якщо негативна, від мінус 10 до 0. Але, наприклад, там наявність ICCN, і якісна суперова редакційна рада – це такі показники, які не можуть бути однакової ваги. Тому, наприклад, наявність ICCN – це 2 бала, а якісна, суперякісна редакційна рада – це максимум можна поставити і 10 балів. Цих показників, якщо скласти якісні показники, ну так вийшло випадково практично, трішки ми там підрегулювали, але якщо ми складемо тільки якісні показники, їх буде 300 балів. Коли оцінюється журнал, він набирає бали. Набрав, наприклад, 95 балів, розділили на 300 і отримали отой інтегральний показник журналу. Ну і розбили на певні категорії. І якщо оцінювати наші журнали, ну, на жаль, оці категорія A, там ми оцінили на даний час трішки більше 200 журналів, в категорії A при цьому оцінили всі журнали, які в Скопусі, які Даджі більшість оцінили. І так, група A, на жаль, всього 5 журналів. Пісних зоології, п'ятірці оцій найкращих журналів в Україні, ну, по нашим суб'єктивним оцінці. Для чого взагалі потрібен цей індекс? Да? Скажу, для чого наш одразу. Проєкт абсолютно волонтерський. Ми там написали на сайті, що кому потрібні результати оцінки, можете сплатити там 1000 гривень.
жоден журнал не захотів. І це кошти ділових перспектив, які вкладені в сайт, в оцінку, в розробку всього цього. Ну, сподіваюся, що нас ще надовго хватить. І запрошуємо експертів, якщо хтось на цьому розуміється, долучитись до цієї справи. Можливо, хтось почне платити колись, і будемо експертів також заохочувати. Так от, коли ми почали оцінювати журнали, насправді ситуація така, що не всі міжнародні бази, виходячи з того, можливо, що кирилицею написано, а можливо просто, що експерти не дуже розуміються на тому, що вони оцінюють, і в тих базах є таке, що туди не слід було приймати, в самих навіть найкращих базах. Тому, якщо вони б забажали скористатись нашим досвідом, вони б брали нашу оцінку і, виходячи з цього, вже оцінювали самі, але ж мали якісь орієнти. Ну, звісно, можливо, Міністерство освіти на це зверне увагу. Авторам для того, щоб обрати якісний журнал, можна подивитися, що ж за оцінка у цього журналу. От 200 журналів, до речі, оцінка може бути від'ємною. У нас є журнали, ну, я навіть от не називаю, а тут називаю. Інтерперіоді. Оцінка нижча нуля. Тобто плюси університету. Можна дивитись, де друкуються ваші викладачі, таким чином якимось якось їх заохочувати, стимулювати. Для чого це потрібно журналам? А ми в першу чергу орієнтуємось на те, що це потрібно журналу. Тобто, якщо ви отримаєте оцінку і подивитесь, що ми там зробили, так? Можливо, ви замітите те, чого ви не бачили, як кажуть, то замуляло вже око. Ви побачите певні моменти, чого не бачили раніше. Ми кожного дня заходимо на сайт нашої компанії і журналів, і кожного дня знаходимо якусь таку бложку. Тому для журнала важливо, щоб почути інших, що вони вважають там про цей журнал. З'ясувати слабкі місця і розвиватись таким чином. Ну і приклад оцінки одного журналу, я його не називаю, гарний журнал. Сайт наводиться тільки російською мовою, зареєстрований в Україні і назвою російською і українською. І видавця цього журналу в Україні в держреєстрі ми не знайшли. Плутанина з видавцем взагалі. На сайті не написано, хто видавець, але якщо ми відкриємо договір з автором, то там написано, що видавець – це інститут певний. І бачимо, у Доаджі вказаний видавець закордонний, у Скопусі – Національна академія наук, там, у Копернікусі – закордонний, у ICCN – інститут засновник, таке інше. Тобто, зрозуміло, що в редакційній раді слід попрацювати для того, щоб привести у відповідність оце певні нюанси. Політика журналу щодо відкритого доступу. В Україні він зареєстрований як друкований журнал і є власний ICCN. На сайті журналу можна побачити зміст журналу до 13-го року включно, і всі статті можна там спокійно переглянути. А потім на сайті вже інформації нема. Але за кордоном у нього інший видавець, і на сайті цього закордонного видавця статті Open Access, їх можна переглянути. На бібліотеці Вернадського, дивіться, скільки роботи слід попрацювати, щоб зрозуміти, що там до чого. Да? На бібліотеці Вернадського присутні статті, але ембарго-період 24 місяці. Статтю. Це, в цьому немає нічого поганого, це прийнятна практика, але коли ми відкриємо статтю, то побачимо, що це стаття є копією з того сайту за кордоном. Проблема всіх журналів наших, на жаль, і скопусовських, і Web of Science – це портфель. У цього журнала, на жаль, поки ще, ну, проблема існує. Це 6 випусків, да? Подивимось, да? Перший випуск – 10 українських,
із 14 статей є 7 статей з цього інституту, де заснований цей журнал. Ну і ось така динаміка і в подальшому. Да? Що б ми порадили, виходячи з цієї, я ще раз скажу, журнал пристойний, журнал, ну, навіть класний. Да? Тобто слід впорядкувати, що твориться з видавцем, ну, з інформацією. Те, що головний редактор, керівник інституту, заступник також, ну, це не дуже годиться, да? Неприйнятно, якщо там, так скажемо. Є там ще такий нюанс, що в українській версії можна надрукувати додаток до журналу, це може бути монографія, це щось таке, аномалія якісь. Автори, ну те, що я вже сказав. Тобто журналу є над чим працювати і куди рухатись. Щодо таких дуже цікавих, склизьких питань, це фінансування журналу, незважаючи на те, що це бізнес, у деяких видавців такі очі, так це ж бізнес, зараз ми заробимо на цьому, так? Якщо ми розглядаємо звичайні бізнес-моделі видання журналів, то це є традиційний журнал, якого практично вже нема, є журнал гібридний і є журнал Open Access. Гібридний на чому заробляє? На тому, що в передплаті є цей журнал і в паперовому вигляді, і в електронному вигляді. Він бере плату за перегляд статей у себе на сайті. Можна повністю номер також завантажити, це плата. Ну і якщо журнал гібридний, тобто там є статті Open Access, і журнал, в принципі, може брати плату з автора за те, що розміщується стаття Open Access. Все нормально. Коли журнал Open Access, така модель, то там тільки фактично одна стаття доходить, це плата за авторів. І тому бажано, щоб друкувалось більше, а потім тобі кажуть, що ну не можна 500 статей зашарошити за рік, нічого тобі робити в скопусі. Да? Ну і можна передплату зробити також на цьому. Що в Україні відбувається? Та ми саме все це знаємо. Да? Але ж є журнал друкований, є журнал електронний, і є оці традиційні речі, а є ще й нетрадиційні. А дайте нам 50 гривень, а то і 100 за те, що ми присвоїмо той, а дайте нам за технічне редагування, а дайте нам за рецензування, а дайте за перевірку на плагіат, і взагалі там щось... Все повинно бути прозоре, чітким, все і зрозуміло. Якщо повернутися до прикладу з журналом виходу на закордонний рівень, то ну, насправді у нас зараз десь десятка-два журналів видаються за кордоном у таких пристойних видавців. Бачите, внизу це найбільш поширені. Ну, сказав пристойні, я звідтиля Allerton Press викреслив, бо це є такий товариш прізвище його Шендерович, це група МАІК. Шустерович. О! Супер, дякую. Шустерович, який фактично видає всі журнали системної академії наук Росії. Це Allerton Press, це одна із його, у нього там десяток компаній, але це одна із тих компаній вже. Так от, яким чином наші статті з'являються там? Є пристойний, класний варіант, коли, наприклад, Шпінгер пише у себе на сайті, що цей журнал є перекладом української версії журналу такого-то, і куди звертатись зі статтями, адреса Київ, там, Харків, Львів. Є журнали, які одразу спочатку... Закінчу. Вибачаюся. Скільки хвилин купають? Дві хвилинки, все. Є пристойні журнали, які одразу видаються за кордоном, а є такі видавництва, які видають журнали начебто українських, але зроблені з декількох журналів українських. Ну, і останній плакат, що ж робити, куди бігти тому або певному, або іншому журналу. Якщо у вас ситуація, вибачаюся, не дай Бог, щоб у вас вона була, якщо є проблеми з редактором, з фінансуванням, з пакетом статей, то ліквідація. Або шукайте нового засновника, який буде спроможним працювати з журналом. Ну і самий класний варіант, звісно, праворуч. З редактором все в порядку, є команда, є репутація, і т.д. і т.п. Це прямий шлях Scopus, Web of Science.
Чого всім вам бажаю? У мене все.